Зі слів Добровольської, міліція шукає 6 осіб, причетних до скоєння цих подій. Нагадаємо, днями на Львівщині було пошкоджено низку пам'ятників і пам'ятних дощок діячам ОУН-УПА. У ніч із 6 на 7 квітня руйнації зазнав пам'ятник Коновальцю та Бандері на вулиці Січових Стрільців, який стояв навпроти сільської ради села Гординя Самбірського району. Цієї ж ночі невідомі поглумилися із стели героїв у Моршині та зруйнували монумент Бандері у селі Великосілки Кам'янко-Бузького району.